Володимира Цибулька, політолога. Пане Володимире, вітання. Пане Володимире, давайте поговоримо про корупцію. Пане Володимире, я би хотіла почати з теми е-декларування, а потім з реакції Тищенка. На жаль, не можемо показати в студії, як він там реагував на це бурхливо. Але дивіться, в чому кейс. Значить, ветувати закон про електронне декларування та відкритий реєстр декларацій просить Зеленського. Відповідна петиція на сайті глави держави за 2 дні набрала понад 80 тисяч голосів. На думку авторів, ухвалений парламентарями закон не відповідає вимогам суспільства. Дані про статки чиновників залишили в таємниці. І це нібито дає можливість покривати корупцію. Цього тижня, а ми підсумовуємо з Пітером тиждень, Верховна Рада проголосувала за відновлення електронного декларування, втім реєстр вони вирішили чомусь не відкривати. Також депутати не підтримали поправку про обов'язкове декларування радників Офісу Президента, членів наглядових рад і державних підприємств. На цьому фоні виходить розслідування Бігунс.Інфо про статки депутатів від «Слуг народу», «Волі народу» не тільки. Там є Rolls-Royce, там є літні автівки від 100 до 700 тисяч доларів. Все це куплено під час воєнного стану. Півтора року вже війни, а вони купують літні автівки. Ну і схопили Миколу Тищенка, народного депутата України, колишнього депутата від фракції «Слуга народу», який сказав, ну так ми все це закрили, ці реєстри, тому що Росія може атакувати нас. Ось такий от кейс. Єдине питання, що в е-деклараціях адреси не вказані. А пане Володимире, як ви ставитеся до цієї історії, особливо в контексті того, що радники Офісу Президента, члени наглядових рад, депутати і члени держпідприємств приховають свої статки, будуть продовжувати це робити? Ну, питання ж не в статках. Вони просто на цьому електронному декларуванні дуже попалилися, тому що, по-перше, це давня практика Зеленського і його оточення. Вони замість, ну, спочатку з'являються якісь договірні умови з партнерами західними. Зокрема, електронне повернення електронного декларування – це необхідна процедура для початку зближення з ЄС і набуттям членства. Вони дійсно роблять якийсь крок, який зовні нагадує абсолютно чесне рішення, а потім в деяких, як кажуть, лукавий в деталях ховається. От вони роблять потім якісь такі підміни, які вихолощують цілий закон. Так було з законом про референдум, так було з законом про імпічмент. І вони це культивують. Так було, до речі, з законом про олігархів, який вони прийняли, і їм опозиція в очі казала, що це знущання зі здорового глузду. І Венеційська комісія вам це заветує. Ну, так і трапилось. Врешті-решт, вони з цим законом про електронне декларування напоролися на позицію Європарламенту, який досить чітко вказав, що ми так не домовлялись, що ви нас обманюєте. Тому тут не лише мова про корупцію йде, тут йде ще й про обман партнерів. А хочу нагадати, що кредитна угода з Євросоюзом на 18 мільярдів доларів, які дуже необхідні владі, вона зв'язана політичними зобов'язаннями, зокрема і боротьбою з корупцією. І от вони хочуть отримувати гроші і обдурювати партнерів. Хіба це по-партнерськи? Тобто, з одного боку, корупція – це пограбування власного народу під час війни і власних збройних сил. Але є ще й відвертий обман партнерів, який блокує наше зближення з ЄС і НАТО, за що воює весь український народ і його найкраща частина – Збройні сили. Пане Володимире, є ще одна тема, яка на цьому тижні обговорювалася суспільством. Це Ігор Коломойський. Йому оголосили нову підозру в привласненні грошей Приватбанку. Про це повідомили в Національному антикорупційному бюро. За даними слідства, колишній власник Приватбанку разом з 5 співробітниками привласнили понад 9 мільярдів гривень. Для цього, як повідомляє НАБУ, вони штучно створили виплату для однієї з компаній за нібито зворотній викуп власних облігацій за завищеною вартістю. 2 вересня Ігорю Коломойському обирали запобіжний захід в справі про шахрайство. Його взяли під варту з можливістю внесення застави понад 509 мільйонів гривень. Його адвокати запевнили всіх, що заставу бізнесмен вносити не буде. Все це відбувалося на тлі візиту державного секретаря, другої особи після Байдена в міжнародній політиці Ентоні Блінкена в Україну, в Київ. Був дводенний візит.
А пане Володимире, як ви вважаєте, ця історія з Коломойським буде мати продовження, вирок, чи все це тільки якби така трагікомедія, фарс для наших американських партнерів? Мовляв, вони ініціюють цю бурхливу діяльність. Ну а без вироків, без продовження, все це спустять на гальмах. Ну, судячи із обвинувачення, яке було висунуто Коломойському, зварганене воно було на коліні дуже швидко. І, ну, такими досвідченими юристами це сприйнялося як спосіб приховати Коломойського від справжнього розслідування. Тому що сума, яка названа, це 500 мільйонів, це приблизно 13 там, до 14 мільйонів доларів. Для Коломойського з його схематозами вічними, ну це не така вражаюча сума. Його компанії тільки на оптові закупівлі електроенергії, ну, ядерної генерації, вони, по-моєму, заробили більше, ніж ці суми. Але мова йде про інше. Тут же Коломойський вмонтований в суди, наприклад, Високий суд Лондона. Потім є обмеження так само для нього використання коштів не більше 20 тисяч, по-моєму, фунтів стерлінгів в місяць. Тобто йому для того, щоб внести заставу, потрібно знайти якісь відбілені фінанси, з яких заплачені податки. А тут є ще інший фактор. Якщо хтось із його партнерів надасть цю суму, він зразу стане, ну, скажімо так, фігурантом у справі Коломойського. Тобто проти цієї особи теж можна буде в подальшому висувати звинувачення. Далі, влада ще прокололася, ще один прокол, тому що, по суті, під час процесуальних дій над Коломойським не було присутньо консула жодної з країн. І це зразу насторожило, що це таке. І потім суддя, зачитуючи, ну, вирок про утримання на 2 місяці під вартою, зачитує про те, що у Коломойського зберігається українське громадянство. А як ми пригадуємо, Банкова дуже козиряла своїм указом про позбавлення Коломойського громадянства. Тобто тут з переляку враження таке, що вони самі наламали дров з Коломойським. І от дивіться, тільки по НАБУ ведеться справа по НАБУ, по «Укрнафті» на суму 13 мільярдів гривень. На суму 13 мільярдів. Це стара справа. І тепер вже після візиту у США НАБУ оголошує підозру в справі про Приватбанк, де 9,5 мільярдів гривень. Ну і якщо співставляти суму 500 мільйонів, яку швидко нашкребли і, ну, намагалися вразити, так би мовити, громадську думку, колективний слідчий в особі СБУ, Офісу Генпрокурора і Бюро економічної безпеки, це всі підрозділи, так би мовити, контрольовані банкові, то тут, ну, зразу в суспільстві виникло перша підозра, що це схематоз, а друге, що вони коли, ну, почали так акуратніше вдивлятися в деталі, раптом виявили, що, ну, з владою працює величезна купа некваліфікованих людей. І вони, мені здається, Банкова підставила і себе, бо там треба відкривати кримінальну справу про шахрайство із указами, підробку службових документів. І Зеленського особисто. Тобто це якась така історія. А ще смішніша історія, яка підкреслила повністю, так би мовити, спробу порятувати рядового Коломойського, це спроба провести апеляцію. Ну, очевидно, що апеляція мала зменшити заставу там до 500 тисяч гривень з 500 мільйонів. В день, коли ще, так би мовити, сліди чи тепло тіла держсекретаря Блінкена не вихололо на сідушці харчевні Макдональд. Тобто
поки ще Блінкен тут і навіть в порушення процесуальних норм, поки остаточно вирок не був переданий для вивчення адвокатам і в інстанції, вони вже придумали апеляцію. Це ще смішніше. Ну, потім з переляку перенесли цю апеляцію на 25 вересня, коли Зеленський повернеться, тобто, з Сполучених Штатів. І це виглядає як торгівля Коломойським, тушкою, чучелом чи, як відомо. Хотіли також поговорити з вами про наслідки Великої Двадцятки. Йдеться про цю резолюцію. І Україна вже розкритикувала, представник МЗС розкритикував цю резолюцію. Проте в частині щодо агресії Росії проти України групі 20 немає чим пишатися. Про це йдеться в комюніке. Ось New York Times сьогодні теж зазначає, що там не йдеться взагалі і не згадується Росія. Агресія Російської Федерації України, але йдеться про страждання українського народу. Таке аморфне і, знаєте, просто ось страждання. Ось такий народ, він страждає. Такий контраст з резолюцією минулого року на Балі, пам'ятаєш, де була засуджена саме агресія Російської Федерації. Вона була жорсткіша. Вона була набагато жорсткіша, але Джейк Салливан зараз виправдовує цю резолюцію. Я думаю, тому що взагалі не було впевненості, що буде будь-яка резолюція. Саліван – це той, який постійно має виправдовуватися. Про що йдеться? Мені здається, що ми дочекаємо, що наступного року взагалі буде резолюція, яка містиме текст про те, що треба просто перестати стріляти, аби перестати страждати. Що і є саме кремлівською тезою. Абсолютно. Пітер, тут дуже цікаво. Там формулювання про страждання, воно не зовсім про страждання українського народу. По-моєму, там просто про те, що через зернову угоду страждає український народ. Це пишеться в New York Times, що це suffering of the Ukrainian people. Це буквально цитата. Там якось наскільки каламутно все прописано, мені здається, що ця резолюція була даниною Індії, щоб трошки залагодити, так би мовити, її прокол з організацією, тому що насправді цей саміт провальний, в цілому провальний. Щоб хто не говорив, Індія задовольнила певним чином его, і я думаю, що для внутрішнього вжитку вони, так би мовити, запустили цей механізм ребрендінгу, тобто вони вже Нарендра Моді вже сидів з табличкою Бхарат, тобто нова назва країни. Да. Так, це починається ребрендінг країни, переназвання, повернення старої назви, бо вони Індію вважали колоніальною назвою. Це процес прекрасний. Але мені здається, що така незлобливість і не жорстка принциповість країн Великої Сімки в цій схемі пов'язана з тим, що Індія все-таки разом з Саудівською Аравією несподівано почала грати в інший сценарій, альтернативу одному поясу, одному шляху. І мені здається, що саме оці постбританські країни, країни співдружності, для них тут оця комунікація виявилася важливішою, і навіть вони десь поступилися заради альтернативного союзу довкола оцієї великої стратегічної програми китайської «Один пояс, один шлях», створення торгівельних шляхів для Азії, для Індії і Євросоюзу, бо там же Євросоюза ще позиція не менша. І в цьому сенсі мені здається, що ця поступка за рахунок України, вона покликана була зміцнити щось глобальніше. Але з іншого боку, якщо є таке економічне об'єднання довкола цього великого транзиту за виключенням Китаю, то
мені здається, що рано чи пізно виникне лояльність до української позиції. Тобто, ну, більша підтримка до України, прихильність до України саме з від країн колективного півдня. Та ж Індія, ті ж Саудівська Аравія, вони рано чи пізно все-таки, ну, будуть більш прихильні до статуту ООН, умовно кажучи, і прямої навіть декларації про територіальну цілісність України.